У зв'язку з пандемією коронавірусу надходження до місцевих бюджетів суттєво зменшилося. Це й не дивно, адже чимало коштів спрямували на боротьбу з недугою. Віршавські ОТГ зазначають, що через це від багатьох запланованих проєктів довелося відмовитися. Всі дороги одномоментно зробити не можна, але їздити треба по всім. Тому вихід простий, поки що, можливо, він ні мене не задовільняє, ні людей віршавчан не задовільняє, але виходу нема. Тому на тих дорогах, які терпимі, а можна зробити ямковий ремонт, проводиться ямковий ремонт. Зараз є сучасні методи за допомогою спецмашини, ну, в народі називається пачматік. Значить, можна робити ямковий ремонт, він виходить дуже економно. Якщо на одній і тій же площі, то один до двох. Допустим, 50 тисяч гривень зробить пачматік, ту ж роботу з той асфальтом – це 70-100 тисяч. За допомогою цієї машини вже вдалося залатати ряд вулиць – Першотравневу, Бурканюка, Ніколаєва, Лесі Українки та провулок Партизанський. Посприяв з цією технікою народний депутат України Валерій Лунченко. Паралельно з цими роботами в Віршаві споруджують тротуари. Десь років два вже дуже піднімає питання середня школа номер 2, педагоги, діти, батьки зробити тротуар. На цій вулиці у нас розміщено районний відділ соціального забезпечення, у нас на цій вулиці СПМК-23, будівельна організація, друга школа, гімназія, великий дитячий садок номер 1. Тобто, скажімо так, і поток автомобільного транспорту, і пішоходів дуже великий. Степан Бобик наголошує, що в цьому випадку яскраво видно результати співпраці між місцевою владою та підприємцями. Поговорив з підприємцем Товстим Віктором Васильовичем, що давайте разом зробимо. У нас біля ДУ є кусочок тротуара, у вас є площадка, на ній можна зробити автостоянку. Автостоянок у місті катастрофічно не вистачає. Тепер же у місті з'явилася додаткова автостоянка і відреставровані тротуари. А в селі Лоза, що входить до складу ОТГ, капітально відремонтували частину центральної дороги. Місцеві жителі кажуть, що не пригадують тут такого дорожнього покриття. Дорога була багато років нелагоджена, були ями такі, ну, просто неможливо було по них ходити на машині, а тепер все чудово. Взагалі не було ніякої дороги, багато років. Постоянний ямочний ремонт, не було зовсім дороги, це набагато краще, ніж було раніше. Треба було, вже не можна було зайти у двір. Все файно зроблено, дуже капітально. Коли маленькі ростеме, будемо мати де ходити. Староста села каже, що завдяки об'єднанню і підтримці народних депутатів нарешті з'являються можливості для розвитку громад. Я хочу в першу чергу подякувати нашим народним депутатам за підтримку тобто Лунченко і Поляку, за підтримку яких здійснюється даний об'єкт. Ми змогли сконцентрувати гроші на дану ділянку дороги, тому що є домовленість з ними про фінансування інших об'єктів. Загалом цього разу тут відновлять до півкілометра автошляху. Якщо не буде перебоїв з технікою, роботи обіцяли завершити за тиждень.